Спілка роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує свою діяльність. На черговому засіданні обговорили поточні питання, освітянські програми для членів клубу, ділові перспективи та співпрацю з міською та обласною владами. Однією з тем чергового засідання клубу стала презентація курсу особистої безпеки громадянина та бізнесмена. Це спільний проєкт Південної бізнес-школи та Міжнародного дослідницького університету. Основними темами курсу є безпека здоров'я, життя чи майна людини, економічна та ІТ-безпека тощо. Шире ми йдемо далі в питаннях фінансової безпеки. Каким образом защитить свои? В банках хранить деньги, либо в банке, который закапывают. Если закапывать, то как? И все эти нюансы полностью, в целиком мы будем освещать. Миколаїв став першим українським містом, в якому презентували та запровадили в роботу цей проект. Як зазначив Сергій Стужук, навіть у розвинених державах правоохоронні служби не справляються з ситуацією. Поэтому каждый гражданин, кроме того еще, должен сам обеспечить себе безопасность. Безопасность себе, семье, своему имуществу, своему бизнесу. Вопросы рейдерских захватов, экономических нюансов разных, мошенничеств очень серьезно будут также рассматриваться. Этому будем обучать, тренировать. И я уверен, что эти знания будут очень полезны для наших граждан. На даний час при облдержадміністрації формується робоча група. Для підготовки проєкту програми підтримки малого та середнього бізнесу в Миколаївській області на 2017-2018 роки. Окрім керівництва області, до роботи залучили місцевих бізнесменів. Есть ребята, которые, на мой взгляд, абсолютно достойны были бы работать по разработке этой программы, подавать концептуальные свои предложения, ну а в дальнейшем из года в год наращивать вот подобное сотрудничество между бизнесом и государством, потому что альтернативы подобного сотрудничества для развития нашего общества особенно нет. Ця програма дозволить створити нові платформи для малого і середнього бізнесу в області та значно підвищити можливості розвитку. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.